З перших хвилин після теракту 14 січня на Перемозі сотні дніпрян примчали на місце трагедії. Розбирали завали, несли теплі речі та харчі. Тисячі об'єднались у спільноти і через соцмережі пропонували постраждалим житло, будматеріали, ліки. Число охочих допомогти за тиждень не зменшилося, і наступний сюжет саме для таких людей. Наша Ніколь Савченко поговорила з досвідченими волонтерами. Вони знають, чого саме зараз потребують люди, чиє життя розділила навпіл вбивча російська ракета, та дають поради, як не потрапити на гачок до шахраїв, які хочуть нажитися на чужому горі. Російська ракета зруйнувала життя сотень родин і назавжди забрала їхній спокій. Дніпро у глибокій жалобі за загиблими. Найменшому не було й року. Люди, які врятувалися, не можуть прийти до тями і досі. Ми вискочили самі, ми отут на завалах, уже лізли на чотирьох. Тут завали були, ми лізли на чотирьох. Дочка в нас живе в Америці, от, і вона прилетіла. Нас забирають тут. Самое страшное, что начинаешь себя винить за то, что ты жив, а детей каких-то нету. Історія кожного постраждалого на Перемозі – моторошна й до сліз. Кожна історія – це скалічене життя, трагедія. Та часу оговтуватися немає. Сотні родин терміново потребують допомоги, розповідає Аліна. Дівчина мешкає у гуртожитку, що навпроти зруйнованого під'їзду. Її врятувала випадковість. Коли ракета поцілила по будинку, Аліни не було вдома. Вибухова хвиля вибила вікна, але дівчина продовжує жити у своїй кімнаті. Вона опанувала себе та приєдналася до волонтерів. Каже, найнеобхідніше наразі є, тому нести все підряд не варто. Крупи, макарони – це наразі не дуже актуально, бо газу нема, не у всіх є таке, щоб приготувати. Ми готуємо наразі самі. А як саме та чим допомагати, знає Кирило з власного досвіду. Я проживав якраз у третьому корпусі, у мене повністю немає двох кімнат, залишилися лише кухні, можливо, суп трошки вижив там у холодильнику. Квартиру Кирило орендував та разом з тимчасовим житлом втратив майже всі особисті речі. Йому врятував життя похід за кавою. І хоч допомога потрібна самому Кирилу, волонтер опікується іншими. Його фонд надає юридичну та психологічну допомогу постраждалим. Збирають для них кошти, розповідають про тих, чиї історії ще залишилися непочутими. Є дівчинка Настя Рінник, котрий від візка до візка поріз великий, батько бачив її, ну, ви розумієте, кістки бачив. Її вже виписали з лікарні, але їй, можливо, потрібна буде операція пластична, тому що діти, вони дуже ранимі, і якщо хоч хтось скаже про цей шрам у соціумі дітей, це буде викарбовано на все життя. Допомогти Насті та іншим постраждалим у трагедії на Перемозі можна, задонативши на Міжнародний центр підтримки України, на карту фонду або особисті банки постраждалих. А ось з особистими рахунками зараз треба бути обережними, застерігають волонтери. Виставляється дуже багато карток. Є банки, які зроблені родичами загиблих або постраждалих, а є просто картки якихось знайомих. І ми не можемо впевнено говорити, що ці, да, грошові кошти будуть надходити саме цій людині, яка постраждала. Тому просто слідкуйте, є багато фондів, яким ви можете довіряти, які відкривають окремі рахунки від своїх фондів саме для постраждалих. Обачними треба бути й самим постраждалим. Попри нашу згуртованість і жертовність, на чужому горі намагаються паразитувати шахраї. Є шахрайські дії, коли телефонують постраждалим, вони в стресі надають свої картки, свої номери телефонів, і якимось чином блокуються і картки, і телефони, і перераховуються гроші кудись, не знаємо куди. Волонтери наголошують, краще допомагати адресно, з рук в руки тій людині, яку ви знаєте особисто або через рідних і знайомих. Довірити свої пожертви можна і перевіреним фондам. Досвідчені волонтери прослідкують, аби ваші гроші дійшли до постраждалих і саме на їх найактуальніші потреби. Так, у благодійному фонді «Карітас Донецьку Дніпрі» збирають перш за все на ремонти потрощених квартир та побутові речі. Збирають кошти для побутової техніки, щоб людям допомогли закупити побутову техніку. Так само ми зараз спрямовуємо свої певні ресурси, просимо, бо ніхто до цього не був готовий, щоб допомогти людям із ремонтом, мілкі ремонти квартир і зациклити вікна. Так само допомога у оренді квартир.
Всі зібрані гроші фонд передасть постраждалим за адресами, наданими міською владою, запевняє отець Василь. А ще надаватимуть ваучери на продукти, ліки та засоби гігієни. Всі охочі долучитись до доброї справи можуть звернутися до фонду за номерами гарячої лінії. Та допомога може бути не лише матеріальною. Повага до почуттів тих, хто втратив рідних та дах, не менш коштовна. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».